До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні у залі альтернативної школи «Крок» зібралися півсотні учнів. Слухають спогади Олексія Цокалова про те, як з Віктором Чміленком їхали через міліцейські пости на Майдан напередодні пожежі у будинку проспілок у лютому 2014 року. А Віктор тоді каже, а що ти будеш своїм дітям казати? Що ти будеш казати своїм дітям? Що ти? А звання було цього ж поліції, ну, майор, чи, здається, навіть більше, що офіцер середньої ланки. І він хвилин 5, а нас оточили машину повністю чоловік 6 з автоматами. Отак. І ми сидимо в цій машині, ми не можемо ні вийти, нічого, бо це ж сидіть тільки на місці, відкрили тільки скло і все. І він підходить, каже, їдьте. Ми навіть самі не вірили, що нас пропустили. Заступниця директора Наталя Ковальчук розповідає учням, як після Євромайдану розпочалася революція гідності. Студентів були вони жорстоко побиті, і саме це так і справді була точка неповернення. Старшими дітьми ми хотіли і справді розказати, тому що те, що відбувалося вже безпосередньо, коли вони були і коли вони жили, коли, можливо, їхні батьки брали в цьому участь. Дуже важливо було їм розказати, як насправді було з перших вуст. Восьмикласниця Івана Косарєва каже, з розповіді зрозуміла, що було важливим на Майдані. Людяність і розуміння того, що відбувалося на той час, було доволі приємно. Розуміти, що люди, навіть ті, які, ну, був даний наказ на непропускання, ну, розуміли, що так не можна вчиняти, і ці дії доволі неправильні. Олексій Цокалов подарував школі державний прапор. Воно боляче повертатися в ті події, але це необхідно. Про Віктора Чміленка – це мій обов'язок розповідати, де мене запрошують. Подобається, не подобається, яка студія, хто запросив, але я розповідаю щиро, бо я був учасником цих подій разом з ним. Каже, ті, хто розстрілював майданівців через 8 років, не покарані. Віктор поклав душу і тіло за свободу. То зараз подивіться на Білорусі, людям кажу, от коли це, подивіться на Росію, які там зараз правила. То я думаю, в нас такі зміни є завдяки Небесній Сотні, не тільки Небесній Сотні, і депутатам різних складів. Я знаю з хронології тих подій до секундно, коли був убитий є, це 10, здається, 29 і 12 секунд. Я думаю, і відомо, хто стріляв. Але ж половина їх в Росії. Садовника, який був командиром цього, ну, випустили, хоча він був арештований. Олексій Цокалов каже, вірить, що винних у вбивствах покарають. Ірина Полулях, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.